24 рази за день проросійські бойовики відкривали вогонь по позиціях українських військових на Донбасі. Як повідомили в прес-центрі штабу АТО, найбільш активні бойові дії зафіксували на Маріупольському напрямку. Зокрема, підрозділи збройних сил в Широкиному окупанти обстріляли з важкої артилерії. Крім того, російські найманці відкривали вогонь з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. По укріпленнях армійців у Далаківці, славному, Широкиному, водяному, красногорівці та Лабадинському у районі Павлополя працював снайпер на Донецькому напрямку з великокаліберних кулеметів. Бойовики обстріляли Луганське та Авдіївку. Міжнародний кримінальний суд прирівняв ситуацію в анексованому Криму до міжнародного збройного конфлікту між Україною та Росією. Про це йдеться у щорічному звіті щодо ситуації в Україні. Зокрема, у документі зазначається, збройний конфлікт розпочався не пізніше, 26 лютого, коли РФ задіяла особовий склад збройних сил для здобуття контролю над частинами української території без згоди уряду України. У звіті також йдеться про утиски кримських татар на території анексованого Криму. Аційною владою суд вирішив продовжити збір доказів щодо цього до наступного року. Проти шести депутатів Державної думи Росії, обраних в анексованому Криму, Сполучені Штати Америки запровадили економічні санкції. Про це йдеться у повідомленні Міністерства фінансів США. До санкційного списку потрапили члени партії Єдина Росія, зокрема Руслан Бальбек, який до анексії був заступником голови ради міністрів Криму, а також Костянтин Бахарєв, перший заступник голови Державної ради Республіки Крим. Раніше аналогічні обмеження проти осіб, які підтримали російську агресію та анексію, Ексію півострова ввів євросоюз. Нагадаємо, країни ЄС та США не визнали результати виборів до Держдуми Росії в анексованому Криму. Верховна Рада закликала Європейський Союз не допустити реалізації політичних проєктів із будівництва газопроводів в обхід України за відповідну постанову. Проголосували 264 народних депутати. У документі наголошується, незважаючи на російську агресію, Україна залишається надійним транспортером плакитного палива до Євросоюзу. Український парламент також підтвердив готовність до реформування енергетичної сфери. Нагадаємо, у жовтні Єврокомісія надала російському Газпрому ширший доступ. До газогону ОПАЛ, що дозволить Росії прокачувати більше палива до Європи в обхід України. Молдова скасує обмеження для українських товарів. Уряд країни вирішив не продовжувати на наступний рік запроваджені квоти на ввезення м'ясомолочної продукції, а також цементу. Про це повідомив міністр економіки Молдови Октавіан Калмик після засідання міжрядової українсько-молдовської комісії з питань торгово-економічного співробітництва. Нагадаємо, у квітні цього року Молдова ввела на продукцію тваринного походження і цемент українського виробництва квоти а на ввезення, що перевищують квоти, захисні мита. Молдова пішла на цей крок через місцевих виробників, які не могли конкурувати з більш дешевою українською продукцією. Україна готова підтримувати та розвивати добросусідські відносини з Республікою Молдова, а також сподівається на збереження ефективного співробітництва обох держав у рамках стратегічного курсу на європейську інтеграцію. Про це заявив заступник голови адміністрації президента України Костянтин Єлісєєв. За його словами, позитивна динаміка відносин безпосередньо залежатиме від політики нового керівництва Молдови, зокрема її поваги до суверенітету і територіальної цілісності України, включаючи невиз.

На Чорнобильській АЕС розпочали процес насування арки укриття над четвертим енергоблоком. Новий конфайнмент найбільше з будь-коли побудованих рухомих наземних конструкцій, довжиною 165 метрів, заввишки 110 метрів і загальною вагою 36 тисяч 200 тонн. Споруду вже перенесли на відстань 6 метрів за необхідних 327. Арка зробить безпечним майданчик чаес і дозволить провести демонтаж старого укриття, а також операції за радіо. Активними відходами всередині конструкції завершити процес насування планують до 30 листопада. Незвичайний подарунок для головного тренера збірної України з футболу, харківський художник Павло Ніфонов, вручив Андрію Шевченко оригінальну інсталяцію його зображення, зроблену з вирізок надрукованих віршів Тараса Шевченка. Автор своєю роботою об'єднав дві легендарні особистості українського народу неперевершеного кобзаря та легендарного футболіста, а нині наставника національної збірної. Над портретом художник працював місяць.